засідання підписав Дмитро Разумков. Володимир Омелян, екс-міністр інфраструктури України 2016-2019 років, із нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю, студія. Добрий день. І вам день добрий, і дякуємо, що знайшли час долучитись до нашого етеру. То як ви бачите, наскільки швидко ми побачимо нового міністра у кріслі міністра енергетики? Ну, я так розумію, судячи по тій реакції, яку я отримав від «Слуг народу», що голосування дійсно відбудеться, і з відсотками так 90 можна стверджувати, що Германа Галущенка завтра затвердять. Але тут є низка питань публічних, які, звичайно, на його адресу, і, безумовно, було би дуже добре, щоб він сам або «Слуги народу» чи прем'єр-міністр пояснив. Перше – його зв'язок з Деркачем, другий – його зв'язок з Єрмаком і Шефіром. Третє, так які реальні результати енергоатому, до керівництва якого він був причетний останній рік, ми маємо насправді, чому такий збиток, і які плани щодо роботи міністерства. Бо якщо ми знову будемо мати факт його призначення, незрозуміло, влаштовував Вітренко, не влаштовував, в чому причина його незатвердження. От ці всі питання з боку влади не є артикульовані, і якщо не буде чітко пояснено суспільству, я думаю, це призначення буде сприйнято негативно. Ну, але просто дуже мало часу на це, до четверга фактично, якщо дійсно є ймовірність того, що будуть голосувати саме в четвер. Ну, якось не виглядає на те, що ми будемо чути відповіді на ті питання, які ви зараз озвучили. Тут ще треба розуміти, чи все-таки буде спроба номер 150, так, у вигляді кандидатури Вітренка, ну так, несподівано. Чи такі не можуть бути варіанти, коли дві кандидатури будуть представляти, якщо регламентом там... не дозволено. Президент колись жалкував, що в нього немає семи п'ятниць на тижні, маючи на увазі засідання РНБО, але ми всі знаємо, що в президента такі сім п'ятниць на тижні кожного дня, на жаль, і непередбаченість цієї влади, яка діє в абсолютному хаосі, без жодної логіки, вона вже стала притчею в язицях. Тому, безумовно, очікувати можна все, що завгодно, але станом на сьогодні, зараз питання номер один, це кандидатура пана Галущенка, яка вже обговорилась на комітеті, яка обговорилась на фракції «Слуг народу», і я розумію, що має підтримку «Слуг народу». Але, знову ж таки, це відповідальність пана Зеленського, тут настільки важливо, кого він призначає тимчасовою фігурою на черговий напрям, все одно відповідати буде він особисто. Пане Володимире, бачите, в соцмережах от пишуть, ви кажете, що підтримує частина партії «Слуг народу», то без винятку, так само доголосує і «Довіра», і «За майбутнє». Але от пишуть про те, що показовим є те, що Галущенка підтримують лобі двох найвпливовіших олігархів – Ахметова і Коломойського. Хоча перед цим Вітренка називали, от, власне, того, хто, того, за ким стоїть безпосередньо Ахметов. Які тут, скажімо так, олігархічні інтереси, і чому знову тут з'являється і Ахметов, але ж і Вітренко був також Ахметова, то тут який інтерес розігрують олігархи? Ну, бачите, в енергетичному кластері є декілька важливих складових, до яких причетні найбільші олігархи України. Це атомна енергетика, теплова генерація і альтернативна так звана зелена енергетика. Ми бачили дикі перекоси на ринку, які завершилися тим, що електроенергію розпочали імпортувати з Білорусі, а потім з Росії імпортують станом на сьогодні, чи наносяться збитки державі. Ми бачимо абсолютно дикий підхід уряду, він не контрольований і не системний. І в підсумку, я думаю, що постраждають усі, в тому числі, як не парадоксально, самі олігархи, які лобіюють ті чи інші кандидатури, а потім розводять руками, коли це все розвалюється на очах. Бо я не думаю, що падіння енергосистеми України допоможе заводам чи то Коломойського, чи то Пінчука, чи то Ахметова. А от такі схоластичні призначення і абсолютно необґрунтовані дії уряду в енергетичній сфері фактично призводять до руйнації ринку. А щодо самої ще кандидатури, аби розуміти таку фаховість, яка необхідна для посади міністра, враховуючи те, що юридичною службою енергоатому керував, ви кажете, що певні збитки були в енергоатому, але чи юридична служба, ну таки, якщо заглянути, зазирнути у внутрішню кухню, наскільки вона пов'язана з економічною, умовно кажучи, структурою, аби зміг відповісти, чому там, наприклад, збитки були. А далі, те, що працював в прокуратурі, Міністерстві закордонних справ, це така, ну, в принципі, я так вважаю, позитивна, так, риса в освіті і досвіду, ну, знаєте, для міністра. Будь-які кадрові призначення Зеленського, якщо він набирає кадри при всій повазі до прокурорів і масажистів, з цих місць, це вже великий крок вперед, безумовно.
Але тим не менше є багато закидів, в тому числі середовище «Слуг народу», з цих питань, що я окреслив. Є багато підстав вважати афілійованість пана Галущенка, власне, з паном Деркачем. І це дуже чутливо насамперед і для президента України Зеленського, який всіляко намагається вибудувати відносини з новою адміністрацією Сполучених Штатів. І водночас пан Деркач, нагадаю, знаходиться під санкціями США, які ще вів проти нього Трамп. І тут є багато нюансів, які треба просто відверто артикулювати суспільству. Щодо компетенції пана Галущенка, ну це добре, що в нього вже є певний досвід в енергоатомі, але чи він є достатнім, теж великий знак питання. Мені здається, таки, що порівнюючи з паном Вітренком, він є слабшою кандидатурою. Ну і давайте ще одну кандидатуру розглянемо. Як ви думаєте, і тут ще теж такі нюанси технічні, можливо, роз'яснити, як швидко можна позбутися міністра, якщо зараз ходять чутки про Степанова, наймовірніше, Стефанчук натякає про те, що, ймовірно, будуть замінювати когось із міністрів. Як швидко це все відбувається, враховуючи те, що, окрім того, що не кажуть, на кого саме, як то кажуть, поклали око, а ще й немає кандидатури. Ось оцей процес роз'ясніть, чи дійсно хитається в чергове крісло під Степановим міністром охорони здоров'я. Степанова, очевидно, зроблять козлом відпущення. І безумовно, що на нього звалять всі гріхи провали особисті Зеленського в сфері медицини і боротьби з пандемією. Хоча ще минулого року пан Зеленський себе проголошував чемпіоном світу по боротьбі з коронавірусом. Але коли ми досягнемо точки кипіння, коли вже для всіх стане очевидно, що уряд змарнував кошти, поставив їх в асфальт, нічого не зробив з врятування життя людей. І коли в ефірах чи в публічному спілкуванні представникам влади закидають, що у нас помирає щодоби близько 400 українців і десятки тисяч по лікарнях, пан Степанов розводить руками, розповідає, що в нас є і позитивні новини насправді. Так от, позитивних новин немає, тому що Україна не провакцинована, економіка від цього страждає, люди від цього вмирають, а влада бездіє. Коли це стане очевидно, тоді пан Зеленський, я думаю, протягом одного моменту, це може бути рішення схвалене протягом однієї доби, внесене на позачергове засідання парламенту, Степанов буде знятий. Це може бути, до речі, і завтра, хоча я не гарантував би це. Дякуємо вам, пане Володимире, що долучились до нашого ТРО. Володимир Омелян, екс-міністр інфраструктури України. 2000